Тим не менше, міський голова запевняє мешканців, що політичні баталії у Раді не впливають і надалі не вплинуть на порядок у місті. Всі заплановані роботи проводяться, і в новий рік Дніпропетровськ має увійти без нових проблем. Ком працює, всі служби комунальні працюють, йолки ми запускаємо, тепло буде, пісок закуплений. Все городские службы работают в нормальном режиме. Поэтому я бы хотел еще раз обратиться через прессу, все-таки, чтобы депутаты успокоились, привели все свои чувства в порядок, сели, согласовали опять нового кандидата, внесли его в установленном законе порядке в сессионный зал и проголосовали за него. И мы будем работать.